високості транспорту та зв'язку, підприємства відповідно на день послуг, а також загальні своїх депутатів і пропозиції включити серед буденного питання про прийняття обіду на світу національного транспортного університету. Тобто знімаємо зараз розгляд і переносимо його автоматично на наступну сесію. Тобто переносимо на наступну сесію. Товариство, оголошення. Будь ласка, мікрофон Ващенка. Шановні колеги, справа в тому, що ми проходили із інститутом, в них була така пропозиція, щоб ми зібрали пропозиції мешканців міста і будуть збирати письмові пропозиції від усіх мешканців міста у міській раді, в сесійній залі цій буде людина сидіти з 10 години до 13 години і приймати письмові заявки від усіх мешканців міста пропозиції щодо організації руху транспорту у нашому місті. Після цього буде слідувати круглий стіл разом з представниками інституту і всіми зацікавленими у модернізації там, чи організації, змінах у організації руху транспортного міста, а вже після цього буде винесено це питання на сесію. Через те слідкуйте за біжучий рядок, буде у Конотопському краї висвітлена ця інформація і всі в засобах масової інформації про те, що всі мешканці міста можуть долучитися до внесення змін у організацію руху транспорту в нашому місті. З 10 до 13 години у вівторок. Якщо у вас є якісь зауваження, шановні депутати, шановні присутні, а також шановна громада міста, звертаюся до вас щодо журналістів. Будь ласка, вівторок з 10 до 13 години тут, в цій залі, так? Буде працювати комісія, яка буде приймати в письмовому вигляді зауваження і пропозиції стосовно транспортної мережі міста. Так, ставлю на голосування питання про те, що виключити з порядку денного 18-ї сесії даних питання. Прошу голосувати.